Результати призову та підготовка підрозділів Миколаївської тероборони обговорювалися сьогодні на спільній нараді військових комісарів та голів районних державних адміністрацій. Представники обласного військомату не тільки звітували, а й чекали на пропозиції від очільників районів. Цьогорічний осінній призов Миколаївщина майже завершила. Від нашої області до лав армії пішло служити 485 чоловіків. Зараз військові комісаріати переймаються, як набрати додатковий призов, оголошений президентом України кілька днів тому. Завдання – 110 осіб. Поки його виконано на 41%. Військові зауважують, що проблеми виникають насамперед через недосконале законодавство. Указом глави держави на сьогодні заборонено призов осіб 18-19 років. Крім того, тепер для оформлення закордонного паспорту не потрібна довідка з військкомату, тож молодь призовного віку подається за кордон. Ми в цьому році, я тільки пам'ятаю, 3 або 4, щоб я вам не соврав, 3 – це точно, обращення. І ми конкретно там перечисляли. Ми просили, в тому числі, щоб ввести обратно цей пункт, тому що йде відток, огромніший відток призовників з України. Вони вбувають за границю, оттуда ми їх достати не можемо. Потрібна й допомога від місцевої влади. Це і фінансування, надання даних щодо осіб призовного віку. Військові сподіваються на підтримку сільських рад та керівництва обласних територіальних громад. Голови райдержадміністрації зазначили, що готові надати підтримку. Разом з обласним військовим комісаріатом було зроблено, може, звернення на міністра оборони або на начальника генерального штабу з цього приводу. Тому що всі проблеми там. Так, точно. І якщо ми їх там не вирішимо, внизу, які б ми зусилля не прикладали, ми кожного року, кожного призову будемо зістикатися з такими проблемами. Так. Щодо контрактної служби, проблема і в недостатньому оповіщенні людей. Керівники районів радили військовим більше займатися рекламою, запрошувати на контракт не тільки в військкоматах, брати на озброєння досвід західних країн. Підтримку на місцях гарантували. Виникають питання щодо організації підрозділів тероборони. Наша з вами задача спільна – це організувати. От при виконанні цих першочергових заходів – це транспортних засобів, це людей, які допомагають військовим комісаріатам в ті перші дні, коли значить, формуються ці підрозділи. В більшості районів Миколаївщини вже ухвалені відповідні програми на підтримку підрозділів тероборони. У березні відбулись навчання. Крім теорії, учасники перебували кілька днів на полігоні в умовах наближених до військових. Подібні навчання підрозділів тероборони, на думку військових, потрібно організовувати ще раз. Та й умови, щоб були більш суворими. Я буду клопотати перед головою обласної державної адміністрації іменно в зимовий період провести ще такі вишки. Да. 30 чоловік, нічого страшного, ми вже палатки не йдемо. Є термін, давайте так на березі місяць, щоб всім по-людськи було. Да. Підготуємося. Всі запитання учасники наради змогли поставити на практичній частині, що відбулась на базі Інгульського районного військомату. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.